15 вересня на виконання завдання російських кураторів лідер так званої партії «Розумна сила» Соловйов та його заступник Савченко за сприйняння громадянина Російської Федерації заступника голови так званої адміністрації голови ЛНР Матвєєва відвідали тимчасово окуповану територію Луганської області, де узгодили якийсь план по план і тактику проведення на підконтрольних Україні провокаційних політичних акцій. Це тільки підтверджує один напрямок. Інформаційна гібридна війна не припинилась. Інформаційна гібридна війна продовжується. Вона йшла і буде йти. І коли нас намагаються заколихати тим, що мир заради миру, то я хочу нагадати всім. Мир можливий тільки заради миру з Росією, тоді, коли ми здамося. Мир з Росією можливий тільки тоді, коли ми підемо на всі їхні умови. Звичайно, для частини опозиційного блоку, для прокомуністичних лівацьких моментів в нашому житті, тимчасових моментів, я думаю, що вони скоро підуть в небуття. Це, мабуть, основне завдання, яке ставить перед ним уряд Росії. На жаль, ми досить мало протидіємо цьому. І тому я закликаю, насправді, Службу безпеки, Міністерство юстиції, Національну поліцію звернути і проаналізувати діяльність так званих лівацьких партій, які на сьогоднішній день говорять про мир любою ціною. Які закликають і говорять, що український воїн, який стоїть на лінії зіткнення з Росією на Сході, там знаходиться нелегітимно. Хто паклюжить українську армію? І тому я ще раз хочу вважати, щоб мій виступ був офіційним зверненням до голови Служби безпеки, керівника Національної поліції і міністра юстиції України.